Україна займає перше місце у світі за кількістю хворих на мультирезистентний туберкульоз. Щодня від цієї недуги у нашій державі помирає 11 людей. Основними причинами такої статистики є невчасне звернення до лікаря. Крім того, як говорять фахівці, розповсюдженню сприяє й надмірна госпіталізація. Адже пацієнт, який лікується в спеціалізованому закладі, може захворіти знову. І так у МОЗі розробили стратегію реформування протитуберкульозної медичної допомоги, переймаючи досвід країн Євросоюзу. Її вже почали впроваджувати на Хмельниччині. Сьогодні у нас є дороговартісна служба, і ми отримуємо примусово хворих протитуберкульозних закладах. Європейський протокол говорить, що хворі знаходяться деякий період від 7 до 10 днів, а потім переходять на амбулаторне лікування. Тому нам прийдеться впроваджувати нові протоколи. Відтепер, згідно цих протоколів, хворих на туберкульоз лікуватимуть на первинній ланці. Пацієнтів з легкою формою скеровуватимуть до сімейних лікарів. Вони розпочинають з 1.07 жити по-новому, її будуть фінансувати по-новому, і треба подивитися, де знайдеться місце хворому на туберкульоз. Оскільки хворий на туберкульоз повинен лікуватись у сімейного лікаря, і це лікування від 6 до 24 місяців. Це довготривале лікування, щодня контрольований прийом пігулок. В свою чергу, це допоможе запобігти розповсюдженню захворювання всередині спеціалізованих закладів, додають експерти. Проте, з іншого боку, лікарі первинки щодня наражатимуть себе на небезпеку. Аби медики погодились працювати з такими хворими, у МОЗі пропонують ввести так звані бонуси, тобто виплати за кожного такого пацієнта. А ми запропонуємо ці механізми, які будуть включати, є капітація, а якщо з'являється хворий на туберкульоз, то це є бонусна така додаткова оплата за медичну послугу. Якщо буде досягнути результат лікування, то сімейний лікар буде ще отримувати бонус. І він цим буде мотивований виявити хворого, якісно його пролікувати і ефективно пролікувати, щоб він більше не хворів. Що стосується спеціалізованих закладів, то вони будуть реформовані у 2020 році. На цей період вони будуть фінансуватись за глобальним бюджетом, тобто ми оцінюємо 3-5 років, які вони були до цього, який бюджет в них був, і ми їм даємо цей бюджет. Далі ми їм ставимо вимоги. Дивіться, ви оцей бюджет використовуєте для модернізації свого лікувального процесу, матеріально-технічної бази, і 60% всіх хворих, які сьогодні у вас були на ліжку, вони повинні бути передані на лікування до сімейних лікарів. І оплату за ці лікування сімейних лікарів буде здійснювати обласний протитуберкульозний диспансер.